межах реалізації президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво» роботи з покращення дорожніх артерій активно тривають уже другий рік поспіль. За цей час вдалося відновити різні ділянки маршрутів державного значення, зокрема і на автодорозі Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів. На Рахівщині в селі Ділове завершені всі етапи ремонту. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, зараз біля географічного центру Європи влаштували перильне огородження на оглядовому майданчику. Раніше підрядна організація уклала тут вирівнюючий та фінішний шари асфальтобетону, нанесла розмітку та облаштували узбіччя і пішохідні зони. Разом з цим на різних ділянках маршруту міжнародного значення М-26 Вилокне-Ветлан-Фолу, КПП Дяково для створення комфортних і безпечних умов пересування виконують капітальний ремонт. Підрядна організація також працювала тут над встановленням дренажних водовідвідних лотків та облаштувань бордюрів. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, наступного року в цих населених пунктах нанесуть розмітку, забезпечать якісне освітлення та облаштують тротуари.